Усім привіт і здоровенькі були. Сьогодні субота і настав той день, коли ми будемо розставатися зі своєю Єленочкою. Треба збирати ящик для іграшок. Уже готовий, я вчора його склала. Зібрала вже гірлянди, зібрала вже всі новорічні, які були, прикраси. В інших місцях оці кульки ще треба зібрати, які на дзеркалі. І все, з Новим роком будемо прощуватися. Що складаю в мішок, а що треба кульки, які б'ються сюди, у коробку цю. Добре, що я купила цю коробку, вона згодиться. Будемо мати спокій, що іграшки не поб'ються. Оці шапчинки треба звідси познімати. І все, це буду сьогодні робити я, бо Марія йде до роботи. Я вже їй приготувала сніданок. Я її відправляю до роботи своєї, ну і маю сьогодні роботу я також. І робота не одна. Ще для цього всього треба знайти місце. Скоріше всього це піде у бейсмент, там де й було раніше. Тому що ялиночка наша вже, вона вже змінила колір, вона не осипалася, бачите, вона і не осипається. Але колір вона змінила, стала така якась вже жовтява. Хоча запах у неї відчувається ще такий лимонний, цитрусовий. Але вже досить, вже майже кінець січня, свята закінчилися, Новий рік побіг. Я приготувала Марії до роботи рибу, це салмон. Він не згорів, він такий темний від того, що я його маринувала у тріякі соус. Всередині він і зверху м'якенький. Це колір від цього соусу, він такий темний. Ну і картопельки трохи. І вона бере там ще якісь соки, йогурти, якісь снеки. 12:01 треба щось їсти. Роблю собі каву. А ця штука, вона класна, тільки дуже голосна. Ніхто в хаті не спить, коли робиться кава. Але кава смачна. Домашні справи – це добре, вони нікуди не дінуться. Їх все рівно рано чи пізно треба буде робити. Але я сьогодні вирішила вийти на одну зустріч. Хто давно зі мною, той пам'ятає. Я колись познайомилася з жіночкою, коли ходила на зустріч отут іншими жіночками, які шукали собі компанії. Це було десь, може, рік назад, може, навіть менше. Сьогодні вони запросили мене, але вони і раніше мене просили, просто мені не виходило. Всі суботи якісь були такі дуже бізі, зайняті. І сьогодні я вирішила, що я таки з ними піду. Вони запросили мене у містечко Едісон. Тут такий, я так зрозуміла, китайський район, тому що всі тут якісь іерогліфи, всі назви різних оцих таких закладів по-китайськи. Потім вам покажу. І оця Майя каже, ми часто, коли по суботам, ходимо в спа і сауну. А я кажу, ну давайте, я можу з вами піти, інтересно подивитися. Звичайно, я не дуже такий великий любитель спа і саун, але подивитися на корейську спа-сауну, от мені прийшлося таке бажання. Я взагалі любитель от такого чогось новенького. Ось мій Степан, ні, він залишився вдома. Я казала, йдемо, подивимося разом. Ні, мені не треба, ти собі йди, як хочеш. Марія пішла до роботи, а я прийшла у спа-сауну. Зараз покажу вам, що тут робиться. Ось так вона називається. Я вже написала Майі, де ти є. Вона сказала, що вона доїхає, 3 хвилини їй залишилось, а зараз будемо зустрічатися. Ось така тут велика плаза, якийсь банк, бачите, з китайськими іерогліфами. І багато деякихось магазинів, закладів, де написано по-китайськи. Ну, це містечко Едісон, тут багато азіатів. У нашому містечку багато індусів, тут азіати. Ну, от є тут такі ком'юніті. Америка поділена на ком'юніті. Так що будемо зараз у спа. Тут є і сауна, тут є і басейни, тут є де і поїсти корейську якусь кухню.
Якщо зможу, якщо тут дозволяється щось знімати, фотографувати, то я вам покажу. А якщо ні, то потім розкажу, як воно є. Чекаю, маю. Єдине, чого мені не зрозуміло, чому вони так зранку. Дивіться, на 9-ту годину. Можливо, тому що тут мало народу в цей час. Тому що потім десь в обід тут стає, я так зрозуміла, так гаряченько. І тому вони йдуть зранку і сидять десь до обіду. Тут, знаєте, люди відпочивають. Тут таке місце... Треба вміти відпочивати, треба вміти релаксувати, а ми таке не вміємо, нам треба все гай-гай-гай. І бачу, пішли багато корейських дівчаток, таких узкоглазих. Пішли, слухайте, то йдемо і ми. Тут треба розбиратися догола в деяких там приміщеннях. Ну, слухайте, всі ми жінки, всі ми однакові, як би то не було. Я не стидаюся, хоча останній раз у баню отаку я ходила, напевно, ще в дитинстві, або в якомусь підлітковому такому віці, коли у нас вдома потік титан, не було де гріти води, то ми ходили у баню. Ну, то було, знаєте, таке, було на що подивитися, звичайно, для нас, для дітей, але це все проходить. Так що йду. Я ще сьогодні так погано спала, ви знаєте, у мене починаються якісь такі безсонні ночі. Чому, не знаю. Я можу не спати до 2-ї години ночі, можу не спати до 3-ї години ночі. А сьогодні щось ніби до 4:30. Чи сплю, чи не сплю, от таке щось, таке лиш дрімання якесь незрозуміле. Нема такого, як колись упала, заснула, виробилася. Якийсь отакий поверхний, якийсь поверхневий сон. Чому не спиться, не знаю. Коротше, молодість починається, бачу, буде весело. Що робити, не знаю, чи крутити більше того велосипеду, щоб, знаєте, замучуватися, щоб краще був сон, чи що, я не розумію. Я вже і вікно відкрила, який морозний є на дворі, я відхиляю отако вікно, таку щілку. Може, повітря не вистачає свіжого, може, що. Колись ніби допомагає то, колись не допомагає. Сьогодні і вікно відкрила, і все, що я не робила... Не спала і все. Іноді приймаю оцю пігулку мелатоніна. Маша каже, мама, не дуже увлікайся. Та я не дуже увлікаюся, але десь колись собі думаю, боже, завтра до роботи, а я не сплю. А до роботи теж треба йти такою незамороченою. От зараз заморочена. Випила кави зранку, хоча я зранку не п'ю, ні каву не їм, але випила кави, щоб трохи щось видіти наперед себе, що робиться. Ось такі якісь прийшли зміни. Зміни не на краще. Але я сподіваюся, що це тимчасово, можливо. Хоча, знаєте, нема ніяких переживань, нема ніяких нервувань. Життя йде, як йде. Як воно є, так воно є. А ось такі вже зміни, можливо, це якісь, знаєте, вікові. Тому що Степан також вже довгий час то спить, то не спить. То вже прийшов на певний час моя черга спати і не спати. Так що ось такі справи. Йду зараз отут, може, у басейні покупаюся, та й це все пройде. До речі, з басейном це хороша ідея. Можливо, буду вибирати десь мембершип та й ходити у басейн. Хоч по вихідних. Тому що басейн і вода це також, ну, як корисно для тіла, для суглобів, вправи у воді. Ой, дівчата, йдемо, будемо зараз бачити, що там є. Ось така я вся нікака, нікака. Да. Звичайно, я не фотогенічна, я без макіяжу. Don't worry, ми всі тут без макіяжу, на то вона сауна, спа. Да. Так, дивіться, ми вже відпочиваємо. Ми пройшли вже, як скажемо, перший етап цього всього відпочинку. Дивіться, коли яких ми тут якісь туби, отакі як бочки, сидять, це є парні сухі, там люди лежать. Зараз підійду так навкруг них, покажу, що це собою уявляє. А це наша Майя, дівчина з України, з Кременчуга, так? З Кіровограда. З Кіровограда, окей. Значить, я попутала, я щось думала Кривень. Тож рядом, ні? Ну, Кіровоградська, як сказати, взагалі воно поряд, але я... Другого кінця, мені Кременчук далеко. Угу, окей. Зрозуміло. Ось мене ця жіночка запросила сюди показати цю красу. Вона тут вже стойкий олов'яний солдатик, але я не така. Мені це щось не дуже так з першого разу дається легко, але потрошки. Майя, ходить вже сюди скільки? 2 роки?
Да, в цю вже 2 роки, раз у місяць приїжджаю. Молодець. Ну, протягом 2 роки. До цього ходила в Кінспа і ще одна тут. Кінспа. Там ще більше подобається, чим Айленс. Ну, там дорожче? Ні, там раніше, ну просто зараз ціни змінилися. Там раніше там був 30-35 доларів, а зараз а тут вже 50. Ну, тут зараз ціни помінялися. Я в Кінспа була вже 5 років тому, мабуть, чи 4 максимум. 4 роки тому останній раз я була в Кінці. Окей, так, зрозуміло. Майя тут приїхала до дочки, до речі, живе з дочкою. І, ну, звичайно, треба мати таку витривалість для цього всього. Тут всюди гарячі температури, високі такі. Є, звичайно, і басейни холодні зовсім. І тут є такі, отакі бочки, кімнати для спання. Люди сюди приходять спати навіть. Це я вперше почула, що тут є спеціальні такі кімнати для спання. Де можна прийти і тихенько поспати. Отут це така ерія, де люди відпочивають. З дітками навіть приходять. Сьогодні сімейний день. Тут один сімейний день у місяць? Так, останній місяць. Да, тут, значить, приходять люди з дітками, навіть йдуть у парні туди з ними. Ну, коротше, місце інтересне. Ми тут розположилися після миття. Отут ми дихаємо, відпочиваємо. Майя зараз може ще піти у парилку, вона любить, вона звикла до цього всього. А мені от ще важко, я не, навіть не знаю, чи вартує до цього звикати. Вартує. Майя каже, що вартує. Потрошки небагато, 3-5 хвилинок, це корисно для здоров'я. Не. Окей. Отак ми вдвох. Тут видають, до речі, уніформу, щоб не ходити у своїх шматях. Тут дають шорти і футболку. То ми тут всі як близнюки ходимо, однакові, щоб не відділятися. У чоловіків трошечки інший колір. Так, у чоловіків другий колір. Велика ерія тут для відпочинку. І тут є навіть де поїсти і купити щось, якийсь десерт. Дуже класний тут десерт. То підемо попробуємо десерт. Звичайно, постійно пообідаємо, бо вже їсти хочемо. Вже обід. Зараз 11:01. Вже пора ланчувати ланч скоро. Ланч у нас буде. Що єдине мені також тут сподобалося, що тут є парилка парна суха і є волога. Температури там, звичайно, вишкалюють трошки для мене. І що ще є тут джакузі? Є просте джакузі і є джакузі. Ароматерапія. Оце мені теж сподобалося, що ароматерапія. І у вологій сауні також якісь травки є. Там написано, що корисно для легенів, для дихання, для голови, там щось було написано, для кровообігу чи що. І для суглобів. Суглоби робляться такі гнучкі від тої такої вологої парної. Ну, тут багато дечого інтересного. Це треба все просто знати, вивчити, мати хорошого гіда, такого як Аня, яка все розкаже. І коштує це задоволення $55, але якщо купляєш абонемент на 10 відвідувань, то коштує 350. Вигідніше брати абонемент. Вигідніше брати абонемент на 10 відвідувань. І ти можеш тут сидіти цілий день. Воно, можливо, того і вартує. Ти можеш тут прийти і поспати. Зранку прийти і ввечері собі піти. До 11 годин можна відпочивати весь день. До 11. 12 годин в день ви можете тут бути за, окей, не як не за 55, то за $35, якщо ви купите абонемент. Ну, можливо, це того вартує. Їжу можна тут купити, тут корейська кухня, так? Да? Так. Ну, і якщо якийсь десерт, то все записується от на ваш номер, зараз покажу. Видають от такі браслетики з цим кодом. І якщо ти щось купуєш, все записують на твій цей код, потім виплачуєш де на виході. Ну, виходить там на рецепцію. Все чистенько, все, так знаєте, акуратно. Ну, корейці такі акуратні, як і китайці. Приємно тут побувати. Ну, навіть акваріум є, зараз покажу акваріум ближче. Ось так це тут все виглядає. Температура завжди ось тут написана на вході, так що... Можете читати і заходити. Ось такий sleeping room тут є, де можна прийти і поспати на матиках. Тихо і спокійно. Ми прийшли обідати. Будемо тут сидіти. Йдемо подивимося, що в них є.
Має, показує. Вино бути. Води можна тут пити безкоштовно. Ось таке меню на сьогодні. Тут є і салати, і шримп фрай райс, спайсі порк, дамплінг, салат, айленд салат і суші є. Плейти з різні. Волкано рол є. Нігірі плейт. Ціни від 10 доларів, так скажемо, до 20, грубо кажучи. Ну, зараз будемо. Я, напевно, візьму салат. Таке ж, легеньке, щоб не перчене. Я сподіваюся, що не перчене. Спайсі Каліфорнія рол, спайсі шримп рол, шримп темпура є. Черга невелика. Дівчата швидко тут пораються. Кухня там у них. Ось там. Отут можна ручки помити. Якісь супи, бачу, в них є, так? Да? Рамен є у них. 10 доларів. Original mushroom. Грибний. Нарешті прийшов мій салат. Дивіться. Довго крошили, я довго чекала. Всі вже понаїдалися, а тільки мій салат прийшов. Якийсь дресінг незрозумілий. Буду чуть-чуть пробувати. Не знаю, що це таке. Окей, смачного. Тут, дивіться, навіть є сольові такі. Ну, South Island написано 144 градуси. Ну і написано, натуральна гімалайська сіль, тут дихають люди. І для чого добре? Тут все написано, 8-15 хвилин дозволяється тут сидіти. Я би пішла, але мені вже і так щось не дуже добре в цих саунах. Це занадто, тумач. Краще відпочити. Люди так відпочивають без жару. Отут можна посидіти, помедитувати з рибками. Є золота парілка, є срібна парілка, є різні-різні. Кому яка підходить. Ось такі кімнатки є, де можна зайти з компанією, з сім'єю посидіти. Тільки тут не можна їсти. Тут можна сидіти, спілкуватися, з дітками гратися. Є великі такі кабінки і кабінки поменші. Не знаю, чи це дерево, чи це що. Тут що? Якісь отакі піраміди тут. Оці іглу. Багато є їх різних. Туалет є там далі. Є великий кінотеатр. Forest Island. Оце сама жарка, напевно, парілка. Ну і написано також, що від чого. Драйвуд сауна. Тут люди їдять. В кінці люди заходять попаритися, полежати. Там такі мати на ногах. І в кінці є великий телевізор. Дітки можуть дивитися мультики. Діткам тут довго важко висидіти. Вони дивляться мультики. Блуї. Це Клей Айленд, це якась глиняна сауна. Такі ігло тут є. Моя. Майя вже комусь дзвонить своїм рідним, напевно. І тут можна купити якийсь смачний десерт. Ми зараз трошечки відпочинемо і спробуємо, який тут десерт є. Грають якісь ігри, дівчата приносять з собою, якщо приходять компанії. Отут також зона відпочинку. Ми з Майю вирішили взяти десерт. Вау! Що це таке? Green tea dream. Green tea. Drink? Dream. Dream. Мрія, дружаючи зі сні. Зелений чай, мрія зеленого чаю. О, вау. Ну, треба задумати бажання. Це перший раз я буду це пробувати. Ну, так. Інтересно. Будемо пробувати зараз щось смачненького. Це порекомендувала Майя, що це має бути смачно і легко. Це що, з рисом? Ні, це зефірки. Далі маршмело. Алмон стружка, а це квасоля. Це квасоля. Ви чули десерт з квасолі колись їли? А всередині що? А всередині це тут пробуй. Молочний лід. Ну, кожен такий розроблений. Молочний лід. Розроблений. Ну, окей, будемо пробувати зараз, чи це нам підійде.
Добре, що ми не взяли дві. Вже забагато. Ну, вони солодкі, звичайно, але таке. А оце червоні фасульки. У них тут всі десерти, ці корейці роблять з червоних фасульок. Червоні фасулі солодкі. Можливо, це цей сироп зелений. Єдине, що тут приємно, ми тут всі босі. А тут підлога з підігрівом, так що можна ходити босими. Тільки в туалеті холодна підлога. А так все тепленьке, не змерзнеш. Всі ходять босі або в панчошках. Їмо десерт. Ну все, я додому. Посиділа гарно з дівчатами. Друга година дня, вертаюся. Ви знаєте, все добре, лиш напевно ці парилки це не для мене, або це з непривички. До всього треба звикнути, особливо до такої нагрузки. Голова у мене така трошечки, знаєте, як ватна, дерев'яна. Можливо, це тому, що я вночі ще не спала, можливо, це і ці пари, ця температура висока. Я, звичайно, не зловживала цим. Потихеньку, по чуть-чуть. Дівчата сиділи довше, звичайно, вони вже втягнулися. Я вдячна їм, що вони мені провели такий експіріенс. Чи ще я прийду сюди, не знаю. Тому що, як там вже була одна жіночка, казала, що їй не сподобалося. Ну, я не можу сказати, що мені теж також дуже це прийшло до душі. Це не кожному підходить. І, як на мене, дороговато. Салат оцей, що я взяла, $13, він того не вартує. Можливо, треба було брати щось інше, не знаю, ну, але щось я і голодна така не була. І вже не так я почувала себе добре. Після цього всього їсти не хотілося. Хотілося отак на свіже повітря. Майя ще залишилася. Вона полюбляє цю справу. Майя, привіт! Вона тепер буде дивитися відео, буде тепер мене дивитися з іншого боку. Ну, вони молодець, вони такі витривалі, довго сидять, вони це люблять, вони привикли, звичні вже до цього. Я щось ні. Хоча усе решта, підійти, подивитися так навкруги, інтересно. Оці іглу, сухі парні з різними парові оці, з різними температурами, з різними запахами, чи як це називається. Ароматерапія якась. Інтересно, чому б ні, кому це подобається, кому це підходить. І перший раз я була, заплатила $55. Як на мене, також дороговато, якщо ти там нічого не збираєшся такого робити. Там можна робити спа, масажі, там можна робити багато дечого інтересного, але все коштує нормальні гроші. Ви знаєте, ми ще не мільйонери, щоб поки так розкидатися, але скоро будемо, і тоді я вже розвернуся на масажі і на скраби. Додому мені їхати 15 хвилин. Це недалеко, це отакий такий район китайський. Усюди бачу по бокам китайські аерогліфи. Іду додому, то й буду розбирати свою ялинку. Вона мене чекає. І така була у нас субота. Дякую, що були зі мною. І пишіть, кому подобається отаке заняття парова. Хто любить паритися? Кому більше подобається пар сухий чи вологий? Єдине, також мені сподобалося, що тут є басейни холодні, теплі. І є ароматерапія, що це джакузі, воно з додаванням якихось травок. Має такий приємний запах. Так само, як ці. Right turn ahead. Парилки є сухі і волога була. Також з травами. Все, з вами буду прощатися. Бувайте здорові. Усім всього найкращого. Бережіть себе. Бай-бай.